До речі, ви знаєте, що гороскоп від телеканалу «Правда тут»? Він збувається, і наші глядачі нам про це пишуть, і ми дуже вдячні. Тож, давайте дізнаємося, що сьогодні зірки підготували для наших знаків зодіаку, і перш за все будемо говорити про Овна. Так, Овнам сьогодні в роботі потрібно бути зосередженими та спокійними. Попереду грандіозні події. Далі, що стосується сім'ї. Частіше обнімайте свою половинку. В сім'ї повинна панувати любов. Овни, не забувайте про це. Що в любові до Овна? Найкраще для вас зосередитися на тому, хто найбільше подобається. Пам'ятайте, поженетеся за двома зайцями, не впіймаєте жодного. От ти згоден з цим? Абсолютно. Що не потрібно гнатися за двома зайцями? Абсолютно згоден. І я думаю, що перш за все, все починається саме з людини. Так. Вона повинна сісти, визначитися, чого вона хоче, і потім цілеспрямовано йти в одну І потім точку. Усю свою енергетику направляти на те одне заповітне, те, що вам найважливіше. До речі, що там у нас у тільців зірки прогнозують? Так, у роботі можлива втрата контролю над багатьма справами, проте зірки радять не панікувати, усе йде по плану, не панікуйте, будь ласка, це так треба. Зберіться. Сім'я. Не потрібно приймати всі звинувачення на себе і одноосібно за все відповідати. Подумайте краще над тим, як розслабитись, аби уникнути конфліктів. І у любові, ну, сьогодні не той день, коли потрібно дарувати свої почуття першому зустрічному. Краще подаруйте себе, коханого або кохану. Ось так, які у нас сьогодні зірки благосклонні до всіх знаків. Далі переходимо до близнюків. До речі, мені завжди було цікаво познайомитися з людиною, яка близнюк. Чи правда, що в ньому живе дві, якби, знаєш, такі дві особистості? Дві іпостасі, постаті, так? Так. І вони з ними розмовляють, можливо, так? Одна постать говорить, зроби так, інша по-іншому, але потрібно слухати прогноз. А Інь що і там? Янь. Зараз так. Максим скаже. До близнюків. Сьогодні в роботі цей день може стати вихідним від напруги та тривоги. Все буде на вашу користь. Не забувайте про це. Сім'я. Сьогодні буде ситуація, в якій ви повернете довіру до когось з ваших близьких чи знайомих. Вибачитися і примирітися. Любов. Тільки справжній компроміс може дати плоди. Не забувайте про це. Будьте менш категоричними. Пам'ятайте, що компроміс – це досить дієва така схема по життю. Спробуйте і не пожалкуєте. Так, ну а далі у нас раки, і що я можу сказати? От сьогодні Максим завжди говорить, ховайте клешні, а я вам скажу, сьогодні ні, не потрібно. Розправте їх, щоб усі їх бачили, тому що раптом вас хтось захоче розіграти. А раптом не дуже добре, тому ви потрібні завжди у разі чого схопити за носа. Так, що там у нас ракам зірки прогнозують? Робота. 1 квітня раки будуть проявляти сміливість і завзятість, а тому несприятливі обставини їх не похитнуть. Сім'я. Ви отримаєте хороші новини згідно рішень, які прийняли. Любов. Беріть ініціативу у свої руки. Любов – то ваша стихія. А як може бути інакше? Я взагалі за те, щоб любов була стихія усіх людей. Тоді все буде добре. Так, я повністю підтримую Катю. Любов – то велика та рушійна сила по життю. До речі, не забувайте про це. Далі ми будемо говорити про левів. Хочеться сказати, леви, зачісуйте свою гриву. Сьогодні зірки на вашому боці. В роботі шукайте креативні розв'язання проблем. Креатив, до речі, ваше друге ім'я. Сім'я. День найімовірніше буде активним. Очікуйте сюрприз від вашої другої половинки. І в любові відкривайте свою душу для нових почуттів. Ви того варті, леви. Ну, а як може бути інакше? З зачісаною то гривою, розумієте? Ось так, як уявляють цього такі. Лева або цю левицю. А у левиці немає гриви, правильно? Ну, ні. Чи є? Ні. Ну, добре, леви, тоді зачісуйте гриву. Так, а що там? І діви, робіть гарні зачіски. Що там у нас у дів? Робота. На вас можуть навалитися зайві обов'язки. І, можливо, вам доведеться попрацювати понаднормово. Проте незабаром це оцінять. Сім'я, не соромтесь говорити про свої кордони. Для кожного потрібен свій власний
простір. Ну, але не потрібно ставити шафу між вами і дружиною, правда? Це вже зайве. Родина, не соромтесь говорити про свої кордони. Для кожного потрібно простір. І в любові сьогодні на вас очікує побачення вашої мрії. Ну, це для тих, хто шафу ще не встиг поставити. Ну, побачення у шафі, взагалі, я думаю, що про це ми не будемо говорити, це класика жанру. Так, ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Інсайти від Каті Терещенко». Сьогодні ви дізналися про те, що класика жанру – це побачення в шафі. Та-дам. А чому ні? Ну, зазвичай класика жанру – це завершення побачення у шафі. Добре, все, приїхали, не будемо про це. Так, друзі, далі переходимо до Терезів. І перш за все, перш ніж прочитаємо гороскоп, хочеться сказати дуже велике дякую пані Інні Шевченко, яка нам написала сьогодні зранку. Наш гороскоп збувся, ми її з цим вітаємо, вона знайшла роботу. Бо вона нас, так, вона нас дивилася і чекала нашого гороскопу перед тим, як йти на співбесіду. Це та пані Інна, яка писала, от я хочу почути свій гороскоп, я сьогодні влаштовуюсь на роботу. Це так, вона так, позавчора вона. Писала. Так, так. Слухайте, і вона дійсно написала, що знайшла роботу, що влаштувалася. Пані Інна, ось бачите, слухайте нас, ми поганого не порадимо. Так, пані а особливо Інно, зірки. Пам'ятайте, думайте про хороше, і все у вас буде класно. Роботу ви знайшли, тепер покращуємо життя з кожним днем, приходимо в новий ритм вашого класного життя. Поїхали. На роботі несподівана подія може зажадати вашої уваги. Головне, не дозволяйте емоціям завадити прийняттю правильних рішень. В сім'ї вам можуть загрожувати конфлікти, тому не вдавайтеся до теми, яких не хочете обговорювати. Краще робіть так, щоб ваша сім'я сміялася. У вас це однозначно виходить, ми знаємо. І любов потрібно постійно підігрівати, тому подумайте краще саме сьогодні, як підігріти вашу любов. Чесно, знаю і вірю в те, що у вас все вийде. Ну, а як підігріти любов? Якщо це чоловік, то потрібно жінці хоча б квіти подарувати. Якщо це жінка, то потрібно приготувати гарну вечерю. Ну, це так, банальщина, але це завжди приємно. Пам'ятайте про це. Так, далі, по скорпіонах пройдемося. Не будемо дуже сильно наступати, але пройдемося. Так, робота. У рішеннях відмовтеся від сумнівів і сконцентруйтеся на можливостях, які виникають. Зірки пророкують вам, ого, багатство. Сім'я. Сьогодні день буде трохи нервовим, тому більше слухайте і частіше обнімайте. Любов, сміливо запрошуйте на побачення того, про кого завжди думаєте. Ну, досить думати, потрібно вже щось робити, правда. До речі, у мене до вас одне запитання. Є такий вислів «ми те, що ми думаємо». Чи вірите ви в те, що думки матеріальні? Пишіть нам в Інстаграм, Фейсбук, Телеграм або в коментарях до наших інтерв'ю на Ютуб-каналі. Будемо обговорювати цю тему, бо вона мене іноді, ох, як дуже часто хвилює, особливо, коли поряд Терещенко. От завжди щось так скаже, як скаже, слухайте, щоб приємно було. Вміє, вміє, бачите? Ну так, Катя, я стараюсь. Далі будемо говорити про стрільців. Так, поїхали. На роботі. Можливо, вас будуть турбувати страхи з приводу втрати фінансової стабільності, та не зважайте на них. Пам'ятайте, ми те, про що ми думаємо. Сім'я. Плануйте відпустку, зірки радять задуматися про море та пляж. Любов. Від амурних стріл сьогодні не сховаєтесь. Просто розслабтеся та отримуйте задоволення. І пам'ятайте, що цілі, які ви собі поставили у житті, ви обов'язково візьмете, доберетеся до них. Головне, просто розслабтеся і нехай все буде на лайті такому, знаєте, щоб все було легенько, з посмішкою і максимальною впевненістю в собі. Отак, сядьте, розправте руки, закрийте очі і говоріть «любіть мене, любіть». Така мантра спрацює обов'язково. Не знаю, правда, чи у метро вона спрацює, або у громадському транспорті, розумієш? Ну, там треба бути обережнішим. Я думаю, що людина з гарним почуттям гумору зацінить, правда. Свого знайдете. Тим паче, що 1 квітня. Тим паче, що 1 квітня. Козероги. Ага, ось і до вас зібралися. Що ж там у вас на роботі? Незалежно від того, які зміни відбудуться у вашому житті сьогодні, в майбутньому вони виявляться корисними.
Сім'я. Сьогодні зірки радять бути в колі сім'ї. Тепла розмова вже очікує на вас. Тому не бійтеся збиратися у родинному колі, не думайте, що вас будуть вичитувати за щось. Ні, сьогодні буде тепла любовна розмова. Так, любов, будьте сьогодні милими, на вас звернуть увагу. Завжди пам'ятайте, що хтось може там десь слідкувати за вами тихесенько. Щоб ви не робили. До речі, ти знаєш, є такий вислів, що доброта підкорює міста. Так. Так? Ну, я знаю, ти знаєш такий. У нас ти дуже добра. Ну, доброта інколи підколює. Бачиш, як я... Ти мене завжди підколюєш. От я вже за це говорю. Я думаю, що доброта підкорює і міста, і серця, і взагалі найкращих людей у вашому житті саме доброта притягує. Так, абсолютно з тобою згоден. Доброта та посмішка, як на мене, це секрет успіху по життю. Неважливо, які проблеми, головне – наше сприйняття, тому замисліться над цим. Далі будемо говорити про водоліїв. І перш за все в роботі у водолія сьогодні зірки вам сприяють. Все, що планували, збудеться. Навіть той мільйон, який ви загадували. Чекайте, скоро він обов'язково прийде. В сім'ї сьогодні на вас очікує сюрприз, тому будьте уважні, можливо, навіть підготуйтеся. І любов, сьогодні вдалий день сказати про свої почуття. Це оцінять. Не соромтеся казати про свої почуття, особливо про прекрасні і такі, знаєш, повітряні почуття, які додають трішки метеликів у животі. Трішки метеликів у животі. Як це гарно звучить? Ну, правда, якщо можна сказати, говоріть. Бо іноді зірки радять приховувати свої почуття. Іноді не потрібно ось так от усю душу розкривати. А зараз можна, тому робіть. Так, волохату душу. Розкривати волохату душу. Так. Якщо ви бачили щойно, що зробив Максим, ви зрозумієте, про що я. Так, далі у нас іде рибка, або декілька рибок, або, може, стайка рибок. Робота у них. Не залишайтеся наодинці зі своїми проблемами. Пам'ятайте народну мудрість гуртом. І батька легше бити. Ось так. Сім'я, ваша родина вас дуже сильно любить. Пішіть сьогодні додому, тому що вдома краще, аніж на роботі, аніж на вулиці, аніж десь розважатися. Вдома краще, пам'ятайте це. Любов, зірки радять вам сьогодні більше думати про себе. Коли ви в гармонії з собою, люди це бачать і відчувають, і все складається як найкраще. І ви на будь-яку ситуацію зможете відреагувати так, як потрібно, щоб вона вирішилася найкращим чином. Ну, що нам зірки? Гарно навіщували? Навіщували. Це була наша рубрика. Не вимикайтеся, ми тут для того, аби нагадати вам, що потрібно підписатися на YouTube-канал «Правда тут лайв», аби бачити такі відео частіше. Ну і щоб нічого не пропустити з найактуальнішого, вмикаємо дзвіночок.